Доброго дня, ми зараз знаходимося в Львові. Вчора приїхали десь о 1-й годині. 10 годин ми шукали хостел, не могли знайти, все знайшли, все превосходно, прекрасно. І зараз ми знаходимося в парку, будемо йти в майстерню шоколаду, от, будемо гуляти і шукати приключення. Ми приїхали сьогодні на фестиваль «Рок Львів», де відбувається 22-го у Львові, 23-го він є в Києві, да. І десь о 8-9 годині буде вже виступати Guano Apes. Перші гурти це буде Ніагара, потім буде виступати Animal Jazz, Оторвальд і вже в кінці самому Guano Apes. До речі, в четвер я дивився погоду у Львові. І п'ятниця, субота, неділя мали бути дощі. Дощі були, мабуть, такі мінімальні дощі, потім вже під вечір були невеличкі опади. В принципі, вчора не було дощу, сьогодні нормальна погода. Ми взяли з собою, де я покажу. Такі от два цих. Три. А, ти би що теж взяв з собою? Є тут три. А, тут три. З Кам'янця-Подільського ми приїхали сюди на три дні з Анією. От. І потім під'їхав не випадково, Люша дуже хотів теж з нами поїхати. Тому він поїхав до неділі, потім він вже буде їхати додому. В нього є свої справи. І я не можу не похвалитися тим, що я вчора побачив дуже крутого блогера Свята Бойка. Він приїхав, він тут живе, точніше. І я був дуже радий його бачити, тому що це для мене якби кумир, тому що мені подобається те, що він робить, то, чим він займається. І люди такі дуже надихають, тому майте таких людей, з ними проще якось себе розвивати. Коли я взнав, що в Львів приїде Guano Apes, я відразу зрозумів, що це не буде на один день, тому що один день це дуже мало, а три дня вполне нормально буде. Коротше, в нас такі двіж, виходить, я йду вперед, потім хтось назад. Ми часто губимося, така, коротше, життя нас виходить. От, до речі, оцей от круг, точніше, м'яч червоний, жовтий м'яч. Вчора було відкриття. На 70 років клубу «Динамо», скоріше всього. От, тому така от. А тут, виходить, що весь двіжняк. У Львові дуже круто, дуже атмосферно, є куди сходити, тому, якщо ви маєте якийсь час, на три дня, як мінімум, я думаю, що обов'язково треба поїхати. Сьогодні, взагалі, моя суть – це показати вам місто, хоч трошки, як вмію, і виступ Guano Apes. Тому будьте до кінця відео, зараз я вам покажу місто, як виглядає місто. Просив Ані зняти трішки коротеньке відео про свої емоції, про Львів. Тут дуже класні місця, їде фотографуватися, їде фотографувати людей. Дуже люблю Львів всім своїм серцем, приїжджаю сюди з задоволенням. Тут дуже багато людей, які посміхаються, цього Кам'янця маловато. Але все ж таки я показав вам таку мінімальну архітектуру. І зараз ми вже викликаємо таксі і будемо прямувати на концерт Guano Apes. Пішли. Друзі, в будь-якому випадку не виключайте це відео, тому що потім буде саме цікавіше. Зараз через хвилинки, ну, зараз у вас буквально пару секунд, і буде відео, яка там обстановка Republic Fest. І зараз ми туди приїдемо. Republic Fest, Леша поправляє. От, то, що я забуваю багато чого, то, що я знімаю. От, буде цікаво, там ми були вчора вночі, там дуже класні місця, там дуже кльово, є локації, це як завод, арт-завод, там дуже прелісно, того обов'язково дивіться відео до кінця. І взагалі, сама суть цього відео – це концерт Guano Apes, на якому я і Маша, каже Маша, на якому я, Аня і Льоша, мала бути просто Маша, я збився, зговорився, таке буває в житті, а чому би і ні, нужно як-то справлятися, справився як міг. От, все, поїхали на завод арт. Фік, пес. Ти що, знов зеро, да? Зеро? А обычно коли? А ти зможеш тоді дзвони. Скільки нам чекати таксі? 5 хвилин, чи скільки? Чи смс вже була, да? Та ні, я все буде хорошо. Та ні? Та да. Хорошо, добре. Все, чекаємо таксі, скоро має бути таксі. Поїдемо. Ми вже приїхали на саме фестиваль Republic, і зараз будемо вже
входити в саму цю атмосферу концерту. Покажу вам тут локації, ми там були вчора і є що показати. Все, ми вже прийшли на територію фестивалю, дуже тут круто, атмосферно, прикольно. Я не став милючку показувати, типу, при вході, там, до речі, знаходиться каса, там перевіряють квитки. І зараз ми йдемо в сторону самого фестивалю, покажу вам сцену, покажу, що тут відбувається, які тут є класні місця. Сьогодні погода теж радує, тому що немає дощу. Передавали, що буде дощ на 3-ту годину. Дуже говорив, що буде типу дощ, а дощу немає. Прекрасна погода. Бачимо, трішечки є такі от хмаринки, трошечки чорні, можна буде бачити з цього боку десь. От. До речі, тут близько біля цього концерту поїзда. Поїзда їдуть? Що ні? Ходять, так, да, поїзда. От. Людей поки що небагато. Ми купили квитки на першу фан-зону. Квитки на цей фестиваль коштують фан-зону за 750 гривень і 600 гривень на другу фан-зону. Перша фан-зона знаходиться отам прямо біля сцени, друга ось тут. Я не став купляти з Анією білети на фан-зону, тому що це моя улюблена група і ми хочемо нормально відриватися, бути прямо біля виконавців, щоб це було круто і класно. До речі, на рахунок цього місця, я думав взагалі, що це буде в приміщенні, в клубі. От. А це буде на вулиці. Це просто прекрасно, тому що, не знаю, нам повезло сьогодні з погодою, поки що дощу немає, на цьому добре. В клубі, мабуть, було б, можливо, душно, можливо, було б не дуже комфортно, не знаю, але просто на вулиці є свіже повітря. Зараз з Анією гуляємо по території самого фестивалю, ходимо, шукаємо, було тільки що біля сцени. І там була моя знайома, одна. Вона вже 17 раз була на фестивалі, на Guano Apes. І я не знаю, ще до того часу доживу, щоб так багато концертів на Guano Apes побути. Тож це вже мій третій концерт Guano Apes в Анді перший. Надіюсь, сподобається, тому що дуже сподобається.
Переносимося сьогодні з вами в другий день в Львові. Вчора було дуже круто, дуже хороші класні емоції. Взяв авторов Деніса, барабанщика Guano Apes. Зараз трошечки втомлені, але все, хорошо, зараз піднімаємося, щоб красиво завершити відео на високий замок і покажу вам кльову панораму на місто Львів.